Ранковий настрій на порозі. А це означає, що день буде на 100% вдалим. Це мій вам прогноз на сьогодні. Доброго ранку. Мене звати Євген Барков, і я завжди дотримуюся свого слова. Вітаю. Вітаю вас. А мене звати Катерина Іванова, і я вам кажу, щоб ви не чекали, поки Євген Барков зробить вам свій прогноз, а просто хапали свій настрій в свої руки і радісно бігли з ним у останній робочий день, адже сьогодні п'ятниця. Ну то посміхаємось, п'ятниця, чого стояти? А до слова, Катя, чого стояти? Сідай. А ти знаєш, який сьогодні день, крім яка сьогодні п'ятниця? Яка? Чорна. Чорна-причорна п'ятниця. А в цей день по всьому світу влаштовують тотальні розпродажі. Люди біжать до магазинів, хапають все, що їм не потрібно, витрачають на це купу потрібних собі грошей. А потім ідуть до психолога лікуватися від депресії, так, знаєш? Там сьогодні є про що поговорити. Святкуємо і День психолога, святкуємо Чорну п'ятницю. Та й взагалі буде дуже цікаво. А ще сьогодні Всесвітній день синів святкуємо. Покажемо вам просто чудову родину, а ще познайомимо з людиною, без якої ми всі були неграмотні. Одним словом, день обіцяє бути насиченим та цікавим і чудовим. Тому залишайтеся з нами. До речі, про насичення, Жень, а ти більше любиш їсти чи готувати? Ти знаєш, я обожнюю спочатку смачно готувати, а потім смачно їсти. Два в одному. А я люблю, коли їдять те, що я приготувала, і залишаються радісними після того. Ну, якщо ви поділяєте захоплення разом з Катєю, щоб потім всі вухами лускали те, що ви приготували, дивіться нашу рубрику «Просто і смачно». Там дізнайтесь для себе кучу класних рецептів. От бачите, як легко приготувати смачне блюдо, і на це зовсім не потрібно багато часу. Ну, можете спробувати цю страву приготувати своїм друзям, якщо вони сьогодні будуть святкувати свій День Ангела.
А це хлопці, яких звати? Олександр, Тимофій, Семен, Антон та Іван. Обов'язково їх сьогодні привітайте з іменинами. І ще одна ідея. Сміливо можна називати хлопців цими іменами, якщо у вас сьогодні народився син. Беріть собі в нотатку. Тим паче, що у всіх цих людей сьогодні подвійне свято у хлопців. Чому? Знаєш, чому? Чому? Тому що сьогодні Всесвітній день синів. Ось з цього приводу нам розкаже наш гість, як виростити справжнього сина чоловіком, і як виховувати не одного сина. Зустрічати нас Володимир Ладзінський сьогодні на гостинах, продюсер, режисер, багатодітний тато. Вітаємо доброго вас! Ранку. Доброго ранку. Володимире, скажіть, будь ласка, спочатку, скільки у вас дітей? Так, зараз я порахую. Пригадайте. На даний момент 4. На даний момент 4. А скільки з них синів? Троє. Троє синів. Так. Нічогенький такий здобуток. Ну, так от, да, є три синочка, лапочка, дочка. Але лапочка, дочка найстарша. Так. Найстарша. О, це три молодші брати. Я навіть не уявляю, як їй буде жити далі з трьома молодшими братами. Ну, це такий захист, три богатирі. Ну, в принципі, так. Угу. Я думаю, що коли дочка захоче вийти заміж, то чоловіку і майбутньому прийдеться проходити якесь тестування, екзамен. Великий кастинг тобі. Ну, я думаю, що да, перевірка буде дуже жорстока від братів. Тому. Я б хотів до слова показати фотографію родини, тому що я так розумію, що син наймолодший з'явився зовсім недавно. Ціла команда. Яка у вас чудова команда. От де цифра 6, 8 жовтня. 8 жовтня. Так. От, ми вітаємо вас. Да. Майже дружина на день народження зробила подарунок. У мене 11-го, трішечки не дотягнули. Ну, 8-го теж нормально. Щоб було два дні народження. Не один 11-го, а два. 8-го і 11-го. Ми вітаємо вас також. Дякую. А скажіть, ви мріяли взагалі про синів? Чи не було таких планів? Ні, про сина мріяв. По-перше, це була настанова від мого батька, щоб... Ну, будь-який батько хоче продовжити свій рід, прізвище, тому, в принципі, це було закладено ще мені з дитинства, певно, так він десь там натякав постійно. Коли перший син народився, то ну, радість була найбільша у дідуся, от, що все нормально, прізвище буде йти далі. От. А далі це вже по накату. Але ж різниця, я так бачу, що у дітей, ну, така немаленька у віці, так? Тим паче, що двоє молодших синів, ну, ну ось, набагато ось, да, молодших. Да, так, так. Ну, у нас була перерва, ми відпочили. Потім, коли зрозуміли, що старші вже не так приділяють увагу нам, як нам хотілося, ми зрозуміли, що треба щось робити і знову народжувати. Не важко було наважитися на цей крок, тому що ну, деякі люди жахаються навіть одну дитину завести і підходити до цього з розумом. Там двоє ще, то окей, добре. Ну, я скажу так, у нас все навпаки, ми не планували, ми не думали, вони самі приходять. Угу. Тобто є діти, які вибирають родину і не питають. Вони навіть не стукаються, вони просто приходять. Угу. От. А нам все, що залишається, їх зустрічати. От і все. І любити. І любити. І це видно, що ви всі дуже такі просто щасливі. Володимир, а скажіть, будь ласка, чим відрізняється виховання хлопчика від виховання дівчинки? Ви всіх однаково якось от ростите з однаковими правилами або є там пом'якше? Напевно, от саме такими моментами відрізняється виховання так, хлопців. Так, ось так, да. Це перед сном ми так налаштовуємося, от, щоб кровообіг був правильний. В принципі, по вихованню. Ну, по-перше, я скажу, що з третім і четвертим сином ми тільки зараз зрозуміли, що, може, десь ми робили щось неправильно з нашими старшими дітьми. Да? Тобто все приходить з практикою. Якоїсь спеціальної формули немає, як треба виховувати, да, щоб все було правильно. Є якась інтуїція батьків, є щось з досвіду, там, як мене виховували, да, як би не хотілося виховувати і що б хотілося робити. Тому, в принципі, все на перевірках. Ну, наприклад, от, в принципі, молодшим більше пощастило, да, тому що ми відпрацьовували щось на старших, розуміло, що це не, ну, це не працює, це зовсім не так, і тепер вже більш по-другому з маленькими.
А от є якийсь алгоритм виховання сина, от з досвіду вже виходячи, якісь там основні моменти, на які дійсно варто звертати увагу, що от без цього не пройде просто ніяк? Ну, я скажу, що в принципі там виховання сина чи дочки, саме найголовніше – це приділяти увагу і прислухатися. Прислухатися в плані того, що хоче дитина сказати. Вона інколи не може словами сказати, натякнути, да, на увагу свою, але вже з досвіду ми зрозуміли, що діти своєю поведінкою нам натякають, що вони хочуть. Вони хочуть, щоб ми звернули увагу, пограли з ними, да, чи вислухали, чи дали, може, якусь пораду, але це не прямий буде натяк. Це буде зовсім з іншої сторони, і до цього треба просто дійти, да, щоб зрозуміти і попасти в точку. Також дуже зараз відрізняється, от старші, да, вони по-інакшому вже з ними треба домовлятися. Інколи от я з ними там, треба пограти в якусь гру, да, щоб через гру вже вийти на спілкування. От, тому що вони вже в іншому зараз вимірі знаходяться. Підхід такий особливий. Володимире, скажіть, будь ласка, а от саме хлопчики, ви виховуєте суворо? Ну, тобто, знаєте, є таке там, не плач, ти ж чоловік, не плач, ти ж хлопчик. Або немає у вас такого, ви більш м'яко до них ставитесь? В принципі, я ж кажу, що на старшому, да, от мені прям хотілося таке правильне виховання, ти мужчина, ти повинен і все інше. Слово «ти повинен» – це неправильно. Нічого він не повинен. І він мені не повинен. Він повинен робити те, що йому подобається. Я йому можу підказати, це так або не так. Тому, в принципі, от навіть старший пішов на карате кіокушінкай, ми дійшли до якогось поясу. От, в принципі, в мене була мрія, щоб він дійшов до чорного. Тому що я колись не дійшов, думаю, зараз син точно дійде. Коли він дійшов до жовтого, він поставив пояс, сказав, я далі не хочу. Ні, ти повинен. Папа, я не хочу, мені достатньо. Я хочу змінити напрямок виду спорту. Тільки пізніше я зрозумів, він сам повинен вибирати. Я можу поговорити, запитати, чому ти не хочеш, да? А що ти хочеш. От. А далі вже ми повинні разом знайти якусь відповідь і двигатися, а не от треба і все. Тому що я от наблюдаю за іншими батьками, є більш жорстоке виховання, да, в плані, ти повинен піти там, на музичний кружок, потім ти повинен піти на хореографічний, потім в тебе ще математика, англійська, і ще щось. Так? І, в принципі, у дитини немає вільного часу, щоб вона подумала взагалі, що хоче від цього життя. Тому я даю таку можливість, щоб діти самі десь відчули, зрозуміли, що він хоче. Я думаю, що так. До слова, виховання хлопців, спорт, наскільки важливу частину цього виховання займає? Це потрібно не тільки хлопцям, це будь-яким дітям, да, і дорослим потрібно, в першу чергу, для підтримки свого тіла, настрою. Тому будь-який спорт, фізичні якісь навантаження, невеличкі, навіть прогулянка на велосипеді, да, це, в принципі, все це повинно бути. Тому я приділяю цьому теж увагу, ми можемо виїхати кудись. У мене з хлопцями, ми влітку зробили кожні вихідні, ми йдемо на турніки. Да? Теж не завжди їм хочеться, особливо маленькому. От. Але це просто звичка, а далі це буде якась згадка. От ми з папою ходили на турнічки, підтягувалися, бо я думаю, що я можу згадати. Мене батько навчив їздити на мотоциклі, і я це згадую, мені це приємно. Тому я хочу, щоб вони теж щось згадували потім, а не згадували, батько працював, заробляв гроші, а ми собі десь там каталися. Тому хочеться все ж таки більше часу проводити з дітьми. А, до речі, про заробляти гроші і проводити час з дітьми. Наскільки багато часу ви витрачаєте на своїх синів? Тому що їх багато дійсно. І наскільки ви, як чоловік, можете дати пораду іншим чоловікам? В чому треба підтримувати дружину, коли стільки багато дітей?
Ну, от якщо брати наймаленьких, так, ну, в принципі, зрозуміло, що вони крадуть найбільше часу. І, в принципі, ми зробили з дружиною такий баланс, да, що, щоб і я знаходився. Ну, от, наприклад, от перед тим, як до вас приїхати в студію, я самим найменшим. Півтора місяці, да, там, от він все не міг заснути. Я кажу, ну давай вже скоріше лягай спати, мені їхати треба. От, в принципі, ходжу по квартирі, да, чекаю, щоб він не... А дружина вже пішла собі по справам. От, прийшла бабушка, але чекаю, щоб я здав нормально, як треба всіх. Тобто немає такого, що, от, наприклад, деякі кажуть, що перші місяці життя дитини тату взагалі можна там десь займатися своїми справами, а лише мама потрібна дитині. Нема такого. Да ні, в принципі, ні. Ну, я розумію, що да, там є батьки, там комусь треба працювати, да, там відряджень багато, все таке інше. Тобто, ну я не можу сказати, що це неправильно, да, там не знаходитися біля своїх дітей. Але ну тут все від бажання теж залежить. Ну, я хочу приймати участь. Починаючи з роддому, да, тому що я був присутній з самого початку. Тобто, я як це сказати, я брав безпосередню участь да, в родах. Тому, в принципі, чітко можу сказати, коли дружина мене ніколи каже, я родила. Я кажу, так я теж, я знаходився біля тебе. Ми разом це робили. Тому, в принципі, от. Хтось да, там, ну, свій час по-іншому витрачає. От. Але ну, тут вже від бажання. Я хочу свій час проводити з ними, мені це подобається. До слова про багатодітну родину. Як це, оцей статус багатодітних батьків, багатодітної родини впливає на життя у суспільстві? Чи є якісь там пільги від держави або ще щось подібне? Ну, коли третій же ж народився, мені було цікаво, як це взагалі. Тому я пішов, оформив. Я взяв з собою, щоб же розумієте, просто сказати багатодітний це одне. Да. Ага. Коли вже є документ, такі, які офіційно підтверджено посвідчення багатодітної сім'ї, батьків багатодітної сім'ї. Ну, в принципі, є приємні бонуси, я так це називаю, від держави, які, ну от, наприклад, там, якщо ми хочемо погуляти десь піти в ботанічний сад, так, то в принципі з цим посвідченням ми йдемо безкоштовно. От. Ну, це можна і так заплатити за квиток, да, щоб там підтримка була парку і все інше. Але от таке посвідчення дає право. У дітей моїх є посвідчення, вони можуть безкоштовно там в метро проїхати, в маршрутці. Тобто є такі штуки. Є пільги на комунальні послуги. Але тут, в принципі, це перевірка вже батьків на те, зможуть чи вони пройти оці всі інстанції і зібрати от такий пакет документів, от, щоб потім була пільга 50% там, скидки на комунальні послуги. Тут уже від батьків залежить. І тобто їх... перед тим треба докласти ще зусиль, так щоб це все отримати? Да. Не дуже це все просто, дуже багато треба зібрати документів, різних бумажок, перевірки різні. Навіть приходять в сім'ю, дивляться, чи дійсно багатодітна родина, там все таке інше. Здається, навіть сусідами спілкуються, перепровіряють, потім вже дають одну бумажечку, ти з іншої йдеш туди, там ще одна перевірка, потім дають це посвідчення, а вже з цим посвідченням ти йдеш і робиш всі документи, щоб зробили пільги. Ще не бачила жодної людини, яка б там зімітувала багатодітну родину, щоб безкоштовно ходити до ботанічного саду. Це така ідея нова. Ну, це так, да. Треба про це подумати. Якщо чесно, в нас був час, ми забули про це посвідчення. І, в принципі, я його не брав нікуди. Да? А потім кажу дружині, слушай, треба в машину кинути, нехай буде. Просто на всяк випадок, ну, мало ли, кудись приїхали, раз, взяли і пішли. От, тому так. Ну, любов перемагає бюрократію, що можу сказати. Так. Добре. Ну, ми говорили, що планів, в принципі, як таких дітей не планується. Чи заглядаєте на майбутнє, можливо, збільшити команду футбольну лодзінських? Ну, звісно. Ми взагалі 7-8 хочемо. От. Дружина, якщо зараз буде дивитися, буде щось кидати в телевізор. От. Тому, в принципі, зараз вона не підходить до мене. Навіть не дивись на мене. Не дивись сюди. Не натякай. Да.
Вона вже розуміє просто цей погляд ваш. Так. Женя, ну ти так цікавився цими всіми нюансами. Я бачу, що скоро в нас буде ще багато баркових. Велика футбольна команда найближчим часом, Женя, я розкажу потім все. Да, я окремо розкажу. Добре, поспілкуємося. Як процес? Всі секретики, кнопочки, все, що треба. Зірки, там, як налаштуватися. Так. Супер, супер. Дякую. Володимир Ладзінський сьогодні у нас режисер, продюсер і багатодітний тато. Синів і донечки. Все, я поїхав до синів. Мені здається, що ось такі родини, вони і будують міцну державу. Я цілковито з тобою згоден, але все ж таки тримає оту державу на плаву буква закону. І щоб втриматись на плаву, то саму букву закону треба дуже добре знати. І от на поміч вам прийде наша юридична рубрика «В ранковому настрої». Якщо ми говоримо про страхування, в першу чергу ми страхуємо транспортні засоби свої. Держава нас зобов'язала цю робити страхування транспортних засобів. Потрібно враховувати страхувальника, тобто страхову компанію, до якої ви звертаєтесь і страхуєтесь, оскільки від вибору страхової компанії буде в майбутньому залежати, чи у вас там безперешкодна буде компенсація цих страхових виплат, чи у вас там будуть проблеми, чи, може, судові спори виникнуть зі страховою компанією. Тому всім рекомендую звертати увагу на рейтинг страхових компаній. Є так зване моторно-транспортне страхове бюро, напевно, про нього чули. Це орган, який здійснює контроль над страховими компаніями. Він віддає ліцензії, він може їх позбавляти, він здійснює контроль над цими ліцензіями, над цими страховими компаніями. А якщо ви є там повноцінним членом моторно-транспортного страхового бюро, і в випадку, якщо страхова компанія не може компенсувати ці страхові виплати, ви маєте право пред'явити претензію, пред'явити позов до моторно-транспортного страхового бюро. І остання судова практика Верховного суду говорить про те, що моторно-транспортне страхове бюро обов'язково виплачує ці страхові виплати за страхову компанію. Тому звертайте увагу, на сайті моторно-транспортне страхового бюро є перелік страхових компаній, які є членами бюро. Зверніть увагу, чи ваша страхова компанія, яка вам подобається, є таким членом, чи можна їй довіряти. В першу чергу. Ну, а далі дивіться на рейтинг компанії. Зверніть увагу на те, чи багато існує судових спорів зі страховою компанією. Тому що, якщо страхова компанія шукає причини, щоб вам не виплатити, не провести виплату страхову, значить, в неї або поганий фінансовий стан, вона собі цього не може дозволити, або вона банально на вас економить грошей і таким чином заробляє сама більше, тому що їй може вигідніше посудитися там роками, ніж вам зробити виплату. Хоча насправді там виплати обмежені страховим полісом, там 50-100 тисяч гривень, такі великі. Чим не менше, в практиці дуже часто страхові компанії не виплачують. Вони з будь-яких підстав шукають причини, чому вам відмовити у виплаті, а ви потім зобов'язані звертатися до юристів, до фахівців, які зможуть ваші інтереси в суді представити. Ну, а судовий процес є довготривалим, він вимагає і ресурсів, і затрат. І не всі люди готові, знову ж таки, нести затрати, чекати на цю, на виграшну справу, на рішення судове, потім на виконання судового рішення, для того, щоб отримати свої страхові виплати, які передбачені законом і передбачені страховим полісом, страховим договором. Що стосується тих документів, з якими необхідно звертатися до страхової компанії, або от у вас стала страхова подія, що в першу чергу необхідно робити? Дуже прості рекомендації. Перше, ви обов'язково маєте повідомити свого страховика про те, що відбулася страхова подія. Там є в кожному страховому полісі номер телефону, ви дзвоните, зазначаєте про те, що у вас відбулося ДТП, зазначаєте адресу, свої дані, обов'язково зазначаєте номер страхового полісу. Таким чином ви повідомили страхову компанію про такий страховий випадок. Оскільки, якщо ви не повідомили про цей випадок,
протягом 3 днів, як правило, в договорі зазначено, ви в майбутньому не маєте права на цю страхову виплату. Це дуже важливо. Тобто ви дзвоните в поліцію, зрозуміло, ну, крім поліції, ви повідомляєте страховика. Це не обов'язково приїде представник страхової компанії, але ви маєте обов'язково його повідомити. Якщо ви протягом 3 днів не повідомляєте, то в страхової компанії є всі підстави відмовити вам в виплаті. Після того, як ви звернулися до страхової компанії, повідомили, звернулися до поліції, приїхала поліція, склала відповідний протокол, там, чи на вас, чи на іншу сторону, яка є винною, ви обов'язково з цим протоколом, з копією цього протоколу, маєте наступного дня, чи в той день, ну, протягом цього 3 днів, під'їхати до страхової компанії і заяву написати про те, що стався такий випадок. Під час заповнення цієї заяви представник страхової компанії, він там обов'язково зазначить, яка у вас там шкода завдана, який у вас там автомобіль, обов'язково пофотографує цю шкоду для того, щоб в майбутньому оцінити. Тому що по алгоритму представник страхової компанії, він звертається до оцінщика, а оцінщик вже визначає розмір цієї шкоди. Це обов'язково. Потім необхідно пам'ятати про те, що вина при ДТП, вона встановлюється тільки рішенням суду. До моменту винесення рішення по закону немає права ні страхова компанія, ні ви, як особа, яка пострадала в цій ситуації, не маєте права вимагати страхової виплати, поки суд не встановить винну особу. Ну, як на мене, дуже корисна рубрика. Я з тобою погоджуся. Якщо ви раптом не встигли її подивитися, то добре, що є соціальні мережі. Підпишіться на наш канал у YouTube, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах Facebook, Instagram, Twitter та Telegram. Жень, до речі, а в тебе вдома багато словників? 2. Нещодавно перебрав купу книг, яка в мене вдома стоїть, і знайшов 2 словники. Один по класиці, орфографічний, а от другий, я навіть не запам'ятав, що це за словник, тому якийсь непотрібний, напевно. Ну, слухай, як словник може бути непотрібним? От у мене в дитинстві був величезний словник Володимира Даля. І я постійно ним користувалася. Я туди клала квіточки, листочки, засушувала гербарі. Але разом з тим, коли я для цього використовувала цю книгу, я читала всі слова і поповнювала свій словниковий запас. Як на мене, ну це дуже важливо. Так, добре, що словник Володимира Даля хоча б трошечки своє призначення виконав. І до слова, сьогодні винахіднику цього словника і, крім того, лікарю, письменнику та етнографу могло б виповнитися 218 років. День народження Володимира Даля названо святом словників та енциклопедій. І тому зараз дивимося рубрику «Життя чудових людей» про Володимира Даля. Володимир Даль народився 23 листопада 1801 року в селищі Луганський завод, нині Луганськ, у високоосвіченій сім'ї. Його батько був лікарем та лінгвістом, а мати – піаністкою. Освіту він здобув у морському кадетському корпусі в Кронштадті, після закінчення якого служив в Чорноморському флоті. Згодом він залишив службу і продовжив освіту у Дербському університеті на медичному факультеті. Але з початком російсько-турецької війни далі довелося перервати навчання. Він відправився на фронт і там зарекомендував себе як талановитий лікар. Даль брав не тільки участь у боях, але й допомагав пораненим, оперував їх в умовах польових госпіталів. Після війни він починає працювати у військовому госпіталі Петербурга і швидко стає відомим як блискучий хірург. Літературну діяльність Володимир Даль розпочав у 30 років. В переривах між роботою у госпіталі він писав своє перше видання російських казок. Але книга викликала незадоволення влади. Міністр освіти визнав її неблагодійною літературою через анонімний донос на автора. Письменник був заарештований прямо під час обходу хворих. Від репресій його врятувало заступництво поета Жуковського, який у той час був наставником спадкоємця престола. Звинувачення з нього зняли, проте нерозпроданий тираж російських казок був знищений. А Даль ще кілька років не міг друкуватися
під своїм прізвищем. Важливою подією в житті Даля стало знайомство з Олександром Пушкіним. Після поранення поета на дуелі з Дантесом, він невідлучно перебував біля ліжка помираючого. Перед смертю Пушкін подарував йому золотий перстень-талісман зі смарагдом. А після його смерті він отримав на пам'ять сюртук, прострелений під час дуелі. Пізніше саме Даль увійшов в історію як автор записок останніх годин життя Олександра Пушкіна. З часом Володимир все більше уваги став присвячувати літературі. Він видав безліч праць з етнографії, лексики, нарисів російського життя, повісти і оповідань, підручників з ботаніки та зоології. Коли йому виповнило 60, побачило світ головне творіння автора – тлумачний словник живої великоросійської мови, який містить майже 200 тисяч слів. Володимира Даля не стало на 71-му році життя. До останніх днів він редагував свій словник і записував все нові і нові слова. Так, дуже корисно іноді повертатися до класики і читати словники. Ну, а крім цього, можна збагачувати не тільки свій словниковий запас, а й обізнаність новинами. Для цього передаємо слово ведучий новин ранкового настрою Діні Бернацькій. Діна, які у нас новини? Доброго ранку, Женю! Доброго ранку, Катю! Доброго ранку, країно! На календарі 22 листопада і одразу ж до новин. Українці будуть отримувати платіжки за комунальні послуги без урахування пільг та субсидій. Новий механізм дає змогу заощадити частину коштів і залишити їх собі. Перший спосіб. Споживач може залишити собі решту готівки, що залишилася після повного розрахунку з надавачами послуг. Другий спосіб. Споживач отримує всі зекономлені кошти після завершення опалювального періоду орієнтовно з червня. Сповіщення про це надійде від Ощадбанку через СМС-повідомлення. Якщо ви маєте рахунок в Ощадбанку, то ці кошти автоматично будуть зараховані на нього. Якщо ви не маєте рахунку, то ви можете його відкрити з червня по грудень поточного року. І на нього, відповідно, будуть зараховані ці кошти. Кабінет міністрів включив акціонерне товариство «Укрзалізниця» і Національну суспільну телерадіокомпанію України до переліку об'єктів державної власності, що мають стратегічне значення для економіки і безпеки. До зазначеного переліку також було внесено Державне підприємство «Науково-дослідницький та конструкторсько-технологічний інститут трубної промисловості імені Осади» і Державне спеціалізоване підприємство «Центральне підприємство з поводження з радіоактивними відходами». Голова Верховної Ради Дмитро Разумков допускає виділення додаткових коштів до вже передбачених у державному бюджеті на 2020 рік для будівництва мостів у Запоріжжі. Разумков зазначив, що на даний момент у державному бюджеті на 2020 рік не передбачена повна сума на будівництво мостів в регіоні. Проте він сказав, що закладена частина необхідна для початку робіт. За його словами, можна буде виділити додаткові кошти з дорожнього фонду у разі, якщо всі передбачені на даний момент кошти будуть використані. 7 мільйонів євро на розвиток науки за програмою «Горизонт-2020» отримала Україна від Європейського Союзу. Про це інформує прес-служба Міністерства освіти та науки України. В рамках програми на початку 2020 року оголосять конкурс фінансування наукових проєктів. Зазначається, що у конкурсі можуть брати участь підприємства, установи і організації незалежно від форм власності. Серед критеріїв, за якими будуть відбирати роботи, це наукова новизна, практична корисність та значення результату. У Новому Роздолі досі не розпочався опалювальний сезон, і мешканці міста залишилися без тепла. За даними «Львівтеплоенерго», працівники підприємства ліквідують пориви, виявлені на теплових мережах, і зазначають, що на цьому тижні жителі отримають тепло. Завтра по всій території України буде холодно, але без опадів. Так, на сході України без опадів, температура вночі до -8, вдень до -1. Жителям південних регіонів синоптики обіцяють мінливу хмарність, температура вночі до -6, вдень до +4. При цьому на заході країни буде суха погода, температура вночі до -0, вдень до 0 градусів. У північних областях хмарно, з проясненнями, температура вночі до -7, вдень до -1. У центрі мінлива хмарність, температура вночі до -9, вдень до -1. Женю, це усі новини на цю мить, тому залишайтесь телеканалом КРТ.
Дякуємо, Діно, за актуальні новини. Ми продовжуємо і пам'ятайте, що все, що ви пропустили, можете знайти у наших соціальних мережах. В нас чудова інформаційна підтримка, як на мене, не вважаєш? Та взагалі будь-яка підтримка дуже важлива, розумієш? І хто може підтримати краще за психолога? Ну, ти знаєш, мабуть, ніхто, тому що психологи, вони є у кожній країні, вони є у всіх сферах діяльності. І свята, дні психолога, їх святкують постійно, у різні дні, у різних країнах, але постійно. Зіткнулася з цим фактом нещодавно, і мені стало дуже цікаво. Саме тому ми вирішили сьогодні запросити Аллу Чайковську, психолога, психотерапевта, члена Української спілки психотерапевтів до нашої студії. Вітаємо вас, Алло! Дякую, ну, вітаю вас. Раді бачити вас сьогодні. Правильно Катя сказала, от ваша професія стільки професійних свят святкує взагалі. І в будь-якій країні вважають там міжнародний день психолога, свій власний день влаштовують. І тому ми сьогодні вирішили поговорити не про ваші професійні тонкощі, а взагалі про вас як психолога. От як ви прийшли до цього, чому стали займатися психологією, і який шлях становлення проходить людина, поки вона стає все. Я психолог, можу про це говорити. Женя має на увазі, що ми сьогодні не будемо вас просити допомоги, провести нам аутотренінг, врятувати нас, там, допомогти, зняти якісь психози. Але розкажіть, будь ласка, з чого почався ваш шлях у психології взагалі? Ну, взагалі-то я за фахом, за першим фахом, у мене дві вищі освіти, за першим фахом я тренер з художньої гімнастики. І там, звичайно, теж є психологія, вона вивчається. І я зараз працюю і як психотерапевт, який працює з психосоматикою, і як спортивний психолог. Угу. То, у мене два такі направлення основні, з якими я працюю. Ну, як це сталося? Бо я взагалі-то я, ну, мріяла стати психологом. Але на той час не було... Був факультет, але він був дуже маленьким, брали тільки 30 чоловік на всю Україну, і це був факультет вищої партшколи, і поступити туди майже не було ніяких шансів. І тобто я пішла собі в інститут фізкультури, працювала багато років тренером. А коли з'явилася вже психологія, я хотіла піти на другу вищу освіту, я ще років 7-8 вагалася, а потім все ж таки вирішила і... пішла. Хоча тим, у кого є педагогічна освіта, їм не треба мати ще одну освіту. Але я все-таки закінчила ще один університет і отримала ще одну освіту. А скільки років вам тоді було, коли ви вирішили отримати ще одну освіту психолога? Ой, я зараз вже точно не пам'ятаю. Зараз я кажу, ну це вже, мабуть, 45. То вже от в такому зрілому віці ви вирішили почати спочатку свою кар'єру професійну? Так. Серйозно, так. Круто. Я вам аплодую, тому що багато хто не наважується так зробити, навіть в 25. Ну, це був перший крок до здійснення своєї мрії, саме цьому ви можете зараз навчити, так, людей і дати пораду, що ніколи не пізно почати свій шлях. Звичайно, я отримала дуже багато нових знань, не тільки професійних, ні. Але коли ти знову починаєш вчитися вже в такому віці, коли вже в тебе, тим більше, що я працювала зі студентом-викладачем. Багато років я була викладачем в університеті. А тут ти стаєш студенткою. І на рівні з студентами складаєш іспити. І це такий досвід, який треба пережити. Він дуже досить цікавий і омолоджує. А як студенти до цього ставилися, ті, з якими ви поступали? Ну, це була друга вища освіта, тобто там не було ніяких таких проблем. Але, ну, якісь фішки такі студентські, які там кудись піти, там якесь кафе, там якийсь боулінг. Тобто це було для мене таким, як, ну, щось свіже таке повітря. А скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день, от якщо ти хочеш стати психологом, який маєш пройти шлях? Це має бути обов'язково вища освіта в профільному навчальному закладі? Звичайно. Освіта дуже довга і, в принципі, психолог постійно вчиться. У нього нема такого, що він вивчився і все. Це постійні курси, постійні тренінги, постійні супервізії, нові там сертифікати якісь, ще ж це без кінця, можна сказати.
Але базова освіта має бути, це університетська, вона дає такі загальні уявлення, загальне уявлення. А вже потім, після того, якщо людина хоче не просто десь сидіти психологом, там якісь папірці перекладати. Угу. Якщо вона хоче навчатися чи йти там в аспірантуру, вона може йти там якісь дослідження робити. Чи вона може, наприклад, вивчати якийсь напрямок психотерапії. Це теж кілька років займає, і фінансово це теж серйозні гроші. Тому за рахунок цього і психотерапія не така дешева, що дуже багато грошей вкладається в освіту. Тобто базова освіта, вона, ну, саме базова, так? А якщо вже далі вирішуєш, в яку сторону треба йти, і починаються інші. Це спеціалізовані навчальні заклади чи от курси, як ви кажете, різноманітні? Ні, базова – це навчальні заклади. Це має бути університетська освіта. І зараз у нас, ну, майже, мабуть, в кожному університеті є психологи, бо престижна професія, так же, як економісти, юристи, айтішники. От. І психолог – модна професія, вона є скрізь. Але вже після цього вже починається основна освіта, де ти вивчаєш, що саме робити, як робити. Ну, якщо це людина, бо багато людей, таких вже як я, які мали вже свою базу, якісь наработки, вони перейшли, бо не було цієї практичної психології в країні, не було. Не тільки у нас, на базі СРСР не було. Вона не так давно з'явилася, практична психологія. І люди, які або займалися психологією теоретичною, почали переходити в неї. Лікарі, багато лікарів попереходили. Деякі лікарі просто беруть собі це, ну, як ще один якийсь інструмент для праці. І от ті люди, у кого є базова освіта, така, де є і психологія, і медицина, то їм зовсім не обов'язково мати ще одну там університетську освіту. Їм достатньо пройти, вибрати метод, яким вони будуть працювати, і цей метод вивчати, вдосконалювати себе в цьому методі. Тобто я могла теж цього не робити, в мене було достатньо. Але я це зробила, і пройшовши цей шлях, я зрозуміла, що є там, що є тут, і що мені потрібно, що не потрібно. Пані Алло, а скажіть, будь ласка, бували у вас такі моменти, коли було важко? Як ви допомагали собі? Як психолог може допомогти сам собі? От дайте такі поради, можливо, щоб людина надихнулася вашим досвідом. Ну, ви знаєте, по-перше, у психолога є не стільки знання, то зараз всі читають. А є, ну, розуміння, що, по-перше, це воно не назавжди, а сьогодні погано, завтра буде краще, післязавтра ще краще. От. По-друге, психолог вже розуміє там десь, ага, то від тата, то від мами, то якщо ви кажете, що я погана, чи що мені переживати, тут ви не про мене, ви про себе вже кажете. Тобто є такий вже більш спокійний підхід, те, що раніше, може, нервувало тебе, то зараз воно зовсім тебе вже, тобто, не чіпає. Тобто вже є розуміння, звідки ноги ростуть, да. І ти сам себе втішаєш, і ти... Ну, не втішаєш, не те, що втішаєш, а просто ти розумієш, що... розумієш, да, звідки ноги ростуть. Тобто, якщо раніше ти переживав, то зараз ти просто відзеркалюєш і спокійно... Знаєте, я би ще про що хочу сказати, що ви починали зі спорту, я так розумію. Так. І для психологічного стану людини спорт, він дуже важливий. Так? От я чула, що є такі методики, коли... людину спочатку змушують займатися спортом, а потім вже проводять з нею бесіди, проводять з нею сеанси психотерапії. Чому так важливо саме фізична, тілесна підготовка і тілесна праця з людиною? Ну, розумієте, і психологічний стан, і фізичний, і фізіологічний, воно все це пов'язано. І коли у людини, навіть важко сказати, що перше, да? Чи у неї є якісь вади особистого здоров'я, і тому вона психологічно переживає там, і якісь у неї інші проблеми, чи навпаки. Від того, що вона там щось подумала, то в неї починається там
я не знаю, ну, рвота там, чи ще щось. Тут психосоматика. Дуже, да, да, тут mm-hmm. дуже важко, насправді дуже важко знайти ту грань, що первичне, що вторичне. Дуже важко. І тому кожний для себе вибирає, з якого боку він буде підходити. Один починає це з тілесного боку лікувати, інший з психологічного. Mm-hmm. Все в комплексі. Да. Третій лікар, наприклад, він там хтось трави виписує, хтось ліки, але все рівно воно все, ну, а людина для себе вибирає той шлях, який вона більше подобає. А скажіть, будь ласка, якими випадками у своїй практиці ви пишаєтеся найбільше? Чи були у вас такі от пацієнти, яким ви от сама не вірила, але допомогла? От, от ні, щось таке. Самі не вірили, але відволікли. Я не відволікаю, я дійсно допомагаю. Ну, в мене одужують люди. Ну, найбільше з панічними атаками в мене часто приходить депресія, безсоння, панічні атаки. Є рідкі, ну, дуже випадки. Ну, насправді, я з кожним пацієнтом, я переживаю, що я не допоможу. З кожним. Mm-hmm. От, однакові діагнози, але у них все рівно ноги ростуть у всіх з різного місця. Тобто, симптоми однакові, а ситуація і папа-мама, це, я пам'ятаю, колись на початку ще прийшла до мене дівчина, і вона каже, ви знаєте, я все пройшла, я вже 3 роки ходжу по психотерапевтах, я вже і про папу-маму знаю, і про дітей, і про чоловіка, і про зусі. Я все вже знаю про себе, але зробіть, щоб я спала. Я тільки хочу спати. Вона приходить на другий сеанс і каже, але, Анатоліна, ви конкуренції не боїтесь. Вона вже почала спати. А якщо, а що ж ви ж? Та я ж сама працюю, ніхто ж не знає, що я роблю. Ну, ви секрети не відкриваєте. Не треба, не треба. Ні, ну секрети, ну чого, відкриваю, але ж не кожен може, знаєте, ну це таке. Дуже багато просяться на навчання. Просто я ніяк до цього... Пані Алла, мені цікаво, я знаю, що психологи мають право не брати клієнта, не працювати з пацієнтом, якщо, скажімо, ну, якась тема їм не йде чи не подобається. У вас є от якісь теми, на які ви не зголоситесь працювати з клієнтом? Так не було, не зустрічалося мені. Ну, якось не попадалося, не знаю. Може, такі є, ну. Але поки що не потрапили, не попалися. Ну, психолог, по-перше, він має бути толерантним. Я тому, ви знаєте, дуже дивуюсь зараз багато психологів. У тому ж в Фейсбуці, наприклад, викладають свої враження там, чи якісь думки стосовно політики. І так дуже некоректно. І з епітетами, кого вони там люблять, кого не люблять. І, та там цілі бійки, можна так сказати. Ну, віртуальні. Обзиваються, я б так сказала. Я дивуюсь, бо для психолога це, ну, психолог не мусить цього робити. Він це може зробити у себе на кухні, зі своїми друзями, там ще десь, але не відкрито, бо у нього ж люди, у нього тренінги. Тобто він, виходить, що він займається закликами стосовно своєї ідеї. Ну, дуже приємно, що є ще в нас психологи, які знають, що таке етика професійна, і крім того, такі приємні, толерантні люди. Що ж, пані Алло, дуже вам дякуємо. З нами сьогодні була Алла Чайковська, психолог, психотерапевт, член Української спілки психотерапевтів. І я думаю, ви підтримуєте нашу думку, що ніколи не треба боятися розпочинати втілювати свою мрію в життя. Звичайно. І якщо ви навіть мрієте працювати з людьми, хоча з людьми працювати інколи дуже-дуже складно. Я знаю це по собі. Я також це знаю, розумію. Але, Женю, якщо тобі складно працювати з людьми, то, може, ти спробуєш працювати з тваринами? Ні. З людьми хоч порозмовляти можна. А що тобі скажуть лев, ящерка чи якась там мавпочка? Ну, нічого ж, не розумієш. Я знаю, що людям, які працюють з тими ж левами, ящерками, їм також буває важко і потрібна допомога. Як це буває і як допомагають таким людям? Увага на екран. Австралійка Сьюзі завжди охоче годує маленьке кенгурятко Джої. Вона на волонтерських засадах допомагає піклуватися про покинутих та поранених тварин. Коли годую крихітного Джої, то виникає відчуття, що це саме те, що я повинна робити. Усе інше відходить на другий план. Але робота волонтера не завжди сповнена лише позитивними емоціями. Часто вона пов'язана із занепокоєннями чи навіть відчуттям непоправної втрати. Просто неможливо описати, що відчуваєш, коли доглядаєш за крихітною твариною, яка, найімовірніше, не виживе.
Як з'ясувалося, волонтерам теж потрібна допомога – психологічна. Безкоштовно надавати такі послуги вирішила терапевт із Канбери Френсис Карлтон. Я бачила людей, у яких почали виникати суїцидальні думки, бо вони не знали, як впоратися зі своїми емоціями. Часто відбувається багато всього, та зазвичай на межі зриву вони опиняються саме через смерть тварини. Волонтеру, що доглядає за рептиліями, і мамі трьох дітей Алісії, добре відоме відчуття безпорадності, яке часто виникає в її роботі. У неї був непростий рік. Вона доглядала за вагітними велетенськими ящірками. Багато дитинчат народилося мертвими. Було дуже важко бачити, як вони лежали скрученими в маленькому мішечку, зовсім нерухомо. Багато організацій захисту диких тварин мають девізи «Ми рятуємо, ми реабілітуємо, ми відпускаємо». Та ніхто не каже, що ми піклуємося, ми прив'язуємося і ми сумуємо. Утім, попри всі переживання, волонтери не збираються полишати свою справу. Злети ліпші, ніж падіння. Ось чому я це роблю. Ой, Женя, я аж розчулилася. Ти знаєш, в мене в дитинстві був випадок, коли я прокинулася серед ночі і почала плакати, а виявилося, що мені наснився сумний мультик про тварин. Так, Катя, я, звичайно, не психолог. І я, на жаль, не можу тобі сказати, до чого це тобі наснилося. І що тепер ти маєш від того, що тобі наснився такий мультик. Але я можу сказати тобі одне, і воно точно вірне. То був якийсь дурнуватий мультик, не треба на це звертати уваги. Зараз просто попросимо режисера поставити нам файний, добрий мультик. Не тільки для тебе, а для всіх дітей, які полюбляють дивитися мультики. Так що давайте, мерщій, до телевізора, у нас мультик. Жень, дуже тобі дякую за чудовий мультик. Одразу настрій піднявся. А зараз я пропоную всім дівчатам підняти його ще вище і відправитися на шопінг. Тому що сьогодні Чорна п'ятниця. А що воно за звір і з чим його їдять, побачимо зараз у сюжеті. Чорна п'ятниця вже давно не просто розпродаж, а найбільш довгоочікуваний день у році для справжніх шопоголиків. Адже чимало товарів цей день можна купити з великими знижками – 70 чи навіть 90%. Офіційно Black Friday триває щорічно в останню п'ятницю листопада. Але розпродажі у багатьох країнах починаються раніше, майже за тиждень, і закінчуються в останню неділю місяця. За статистикою, найчастіше в ці дні купують одяг, взуття, побутову техніку, товари для краси та здоров'я. І якщо ще декілька років тому Чорна п'ятниця була традиційною розвагою лише американців, бо саме в США першими стали влаштовувати грандіозні розпродажі після Дня подяки, то сьогодні по всьому світі у цей день починається справжнє божевілля. В магазинах спостерігаються довгі черги біля примірочних і кас. А у США взагалі магазини відкриваються о 5-й годині ранку, і покупці фанатично скуповують все, що потрапляє під руку, не піклуючись про розміри та якість товарів. Відомо, що американці навіть збирають гроші, щоб спустити їх у цей день. В Україні до Black Friday ставляться спокійніше, а покупки частіше здійснюють обдумано, ніж спонтанно. Згідно із статистикою, близько 50% українців вважають Чорну п'ятницю фейковою. Ще 30% населення готові щось придбати, але у них на покупки немає коштів. Майже 14% українців навіть за наявності грошей не готові ходити за покупками у ці дні. І тільки 9% наших співвітчизників чекають листопадових розпродажів. Також проведені опитування показали, що українці у Чорну п'ятницю витрачають в середньому 3 тисячі гривень. Це приблизно $120. І це на $500 менше, ніж витрачають американці. Менше за українців витрачають жителі Туреччини, Філіппін і В'єтнаму – $80. Найменше готові витратити у Пакистані – всього $35.
І хоча Чорна п'ятниця – ідеальна нагода потішити себе речами, про які давно мрієш, не варто забувати, що в потоці вражень від спонтанних покупок буває складно втримати контроль над ситуацією, накупивши зовсім непотрібних речей. І такий атракціон небаченої щедрості може обернутися не на користь покупця. Адже продавці часто йдуть на комерційні хитрощі. Найпоширеніше – заздалегідь збільшити вартість, а потім приклеїти новий цінник нібито зі знижкою. А ще це привід збути застарілий та бракований товар. Тому досвідчені маркетологи радять, перш ніж зануритися в світ шопінгу, краще заздалегідь дізнатися, скільки коштувала саме та річ, на яку ви націлилися. І пам'ятайте, що для вдалого шопінгу у Чорну п'ятницю не обов'язково стояти у довжелезних чергах та носити в руках важкі пакунки з покупками. Більшість онлайн-магазинів охоче долучаються до найвідомішого розпродажу у світі. Усе, що для цього знадобиться – гаджет із доступом до інтернету та банківська карта з позитивним балансом. А, ну я зрозумів. Це, типу, жінки в Чорну п'ятницю по-чорному починають витрачати гроші своїх чоловіків. Жень, ну чому по-чорному? Слухай, а все відбувається навпаки. При яскравому світлі торговельних центрів, все прозоро, все відкрито, ми ж нічого не приховуємо. Та й взагалі, для нас, дівчат, шопінг – це як сеанс у психотерапевта. Пішла, скупилася, розслабилася. Слухай, шопінг – це дуже важливо. І тому ми запросили сьогодні героїню, яка знає про це краще за будь-кого. Зустрічайте, модний експерт, консультант з шопінгу, ведуча нового проєкту про моду і просто красуня Вікторія Міглазова. Вітаємо тебе, Віка. Сідай, будь ласка, червоне крісло твоє, під піджачок спеціально змагалася підібрати. Так, ну розкрий нам секрет, в якому настрої ти сьогодні до нас прийшла? В дуже гарному, я кожен день в гарному настрої. А в чому твій секрет, що ти кожен день в гарному настрої? А ну. Настрій жінки, по-перше, залежить від її зовнішнього вигляду. Тому я намагаюся кожен день слідкувати за собою, щоб гарно виглядати і з гарним настроєм бачити себе у дзеркалі. Зрозуміло. А перед цим немає оцього? Відкривається шафа і ви: «О, Господи, мені нема чого вдягти!» В мене таке було, я вам скажу. І я довго шукала спосіб, як цю проблему вирішити. Тому у мене в голові народилася така задумка щодо нового проєкту, яка саме вирішує цю проблему. А як називається твій проєкт? Вікторі Моди. Так, я знаю, що я бачила презентацію, і там саме є оцей слоган, що коли нема чого вдягти, так? Шафа ламається від одягу, а на одягти немає чого. Ну, особисто мені ця проблема дуже знайома. Окей, давайте краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Подивимося анонс твоєї нової програми. І у нас він є ось тут на плазмоці. Дивимося. До стану, в якому хочеться спалити весь свій одяг, ми доводимо себе самі. Причому робимо це поступально і планомірно. Найчастіше саме тому, що ми не вміємо правильно компонувати свої речі та не вміємо правильно планувати покупку нових речей. Але відтепер жити стане набагато легше, бо стартує нова програма «Вікторі Моди», яка покликана допомогти всім тим, кому кожного ранку нічого вдягти. Зрозуміло. Тобто ти зіхнула на роль отієї самої людини, яка нарешті вирішить глобальне питання і всім дівчатам, тільки дівчатам, чи там про чоловіків також буде? Ну, перші серії будуть присвячені дівчатам. Добре, всім дівчатам буде, що зранку вдягти, не буде цього питання. Нарешті. Нарешті. А відкрий таємницю. Як правильно сходити до магазину, аби не викинути гроші і купити те, що тобі потрібно? Треба планувати свій гардероб. Потрібно знати, навіщо ти йдеш до магазину та що саме тобі потрібно. Імпульсивні покупки – це дуже така річ, яка притаманна багатьом дівчатам, але з цією звичкою, імпульсивними покупками, потрібно якось намагатися боротися. Але ж вся індустрія налаштована так, щоб ти зробив цю імпульсивну покупку. Ти заходиш в магазин, люди роками, розумні менеджери думали, як виставити товар так, щоб ти, незважаючи на те, що ти вже купив правильний костюм, але там вибрала собі правильну сукню, біля касової зони все одно вхопила якусь яскраву ковтинку або аксесуар. Це ж світ на цьому побудований. Побудований, але потрібно просто себе контролювати в цьому плані та розумно планувати свій гардероб. І тому
ну, не буде ніяких проблем з тим, що маркетинг буде на тебе якось впливати. А тобі є якісь лайфхаки от з того самого розумного планування гардеробу? Можливо, якихось там кілька пунктиків, які от знадобляться кожній леді, щоб вона змогла впевнено йти в магазин і знала, як робити покупки? Ну, я вважаю, що кожній жінці, дівчині потрібно спланувати свій капсульний гардероб. Це ті речі, які підходять саме їй, враховуючи її тип фігури, її цвітотип. Потім вона повинна себе почувати в цих речах впевненою. Це по-перше. Так, це насправді дуже важливо визначити свій цвітотип, ти так сказала. Так. Є осінь, зима, там весна, літо. Це насправді дуже важко, тому що... Стривай! Що? Що означає осінь, зима, весна та літо? Стривай. Це тобі будь-який стиліст розкаже. Є там від кольору волосся залежно, від кольору шкіри, від кольору очей є ці розділення, правда? Я думав, що знаки зодіака – це серйозно, а виявляється – ні. Виявляється, що є ще... Та які там знаки? Мода, кольор волосся. Ось що нам важливо. Віка, скажи, будь ласка, а в тебе були невдалі покупки? Як це було і як ти потім з цього виходила, з цієї ситуації? Були ці покупки дуже часто, я можу сказати. І я не знала, як з цим боротися. Я дуже часто якраз на ці маркетингові штучки велася. І робила імпульсивні покупки, розпродажі. І я дивилася такі речі, які мені на перший погляд казалися привабливими, і я думала, що вони мене будуть личити. Але коли я приходила додому, зовсім інший вигляд вони мали на мені. До речі, про знижки, так? Ти заходиш до магазину, а там знижка 90%. І дарма, що там накрутили ціну спочатку, так, в 3 рази, а потім поставили ціну мінус 90%, і вийшло те саме, що спочатку було. А от, до речі, про знижки. Зараз Чорна п'ятниця. Ти будеш іти до магазинів, ти будеш щось замовляти в інтернеті? Замовляти в інтернеті не буду, адже в мене такий дуже коротенький список речей, які я можу замовити в інтернеті. Це взуття та сумки. Іншу одежу я не купляю в інтернеті, тому що це чревато якимись наслідками. Тобто все треба приміряти. Дівчата, давайте спробуємо зараз з вами, скажімо так, піддослідним шляхом визначити той самий величезний лайфхак, як не втрапити в ласо Чорної п'ятниці і підготувати себе до походу по магазинах. Поїхали. З чого починається підготовка до шопінгу на Чорну п'ятницю? От, Віка, у тебе особисто. Списку речей, які тобі необхідні. Треба переглянути свій гардероб, подивитися, чого в ньому не достає, зробити список собі в телефоні або на папері, і йти до магазину, брати з собою подружку або чоловіка. А, слухай, а подружку чоловіка на що брати? Щоб веселіше було, чи можливо, щоб хтось тебе контролював? Ну, я гадаю, що потрібна людина, яка тобі скаже, личить це тобі чи не личить. Не завжди можна самої подивитися в дзеркало і вирішити, підходить вам ця річ тобі чи ні. Список мені подобається. До речі, є такі чоловіки, для яких шопінг дружини – це як ото катують їх, знаєш. Воно таке сидить, страждає там на стільчику десь поруч, поки вона приміряє одну, другу, третю сукню і так далі. Дівчата, я вам можу дати лайфхак, як взяти з собою чоловіка на шопінг, щоб він лишився задоволеним. По-перше, попіклутися про те, щоб неподалік був якийсь паб. По-друге, купіть йому шкарпетки. Ну, хоча б шкарпетки теж нормально. Ну, а по-друге, якщо в торгівельному центрі є якась ігрова кімната з приставкою або консолью, відпустіть туди чоловіка на півгодинки. І нормально. І все буде нормально. Ну, список добре. А мені ще здається, що не зайвим буде для підготовки Чорної п'ятниці, скажімо так, ну, навіть зараз, після того, як ви подивилися це, відкрити інтернет і пройтися по тому списку і подивитись на ціни взагалі. Що може, як коштувати, щоб потім не втрапити у ці накидання ціни і типу у нас знижка в магазині. А так, порівняти, скільки воно коштує насправді на оригінальному сайті? Можна порівняти, але я ніколи не планую ціну. Я планую тільки, яка якість у речі і яка саме річ мені потрібна. А ціна, то я не знаю, хто це планує ціну. Ну, до речі, справді так, якщо ти знайшла нарешті ту річ, яка тобі потрібна, яку ти шукала, не могла знайти, ти її купиш за будь-які гроші, я знаю по собі.
Ну, але ж ми говоримо про Чорну п'ятницю, а основний меседж Чорної п'ятниці – це знижки. Так, знижки. Тобто ми маємо це враховувати. Питання ціни то чи не вирішальне взагалі в Чорну п'ятницю. Ну, до речі, давайте я зараз пропоную подивитися фото людей, які скупилися в інтернеті у Чорну п'ятницю. І щось там в них пішло не так. От давайте, як модний експерт, Віка, зараз проаналізуєш, скажеш, що там не так, чому не так, і чи можна виправити ситуацію. Рубрика «Очікування проти реальності». Давайте. Або недолугі покупки в інтернет-магазинах. Не повторюйте цього. Наші закупки зроблені всі експертами. Так, перша фотка. І ліворуч ми бачимо, в принципі, ну, те, що очікуєш, а праворуч те, що вийшло. Те, що мало бути, і те, що приїхало. Ну, як на мене, нічого таке, ну, очікували. Не змінилося. Очікували на пантеру, приїхав якийсь, не знаю, ведмідь чи хто. Собака. Чебурашка якийсь. І собака. До речі, шуба з чебурашки, можливо, це ексклюзив взагалі, навпаки, може тут дівчина виграла, а не хочу сказати, по-перше, що це дуже специфічна така модель цієї шуби з цими вухами. Вона трішки схожа на дитячу модель шуби. Тобто можна припустити, що просто дівчинка, так, яка виявляється модель, вона така трошки маленька, худенька, і тому на ній це сидить якось по-іншому. Ну, просто така модель, ну, це не дуже продумана покупка, чи що, я не знаю, навіть як це коментувати. Тобто ти не радиш купувати речі такого типу, так? О, це вже схоже на реальність, так. Таке може бути. Тут дівчина, яка заказала собі цю сукню, вона не враховувала тип своєї фігури та зріст. Тому отримала такий результат. Тобто, в принципі, ми можемо сказати, що на моделі, яка знаходиться праворуч, та сама, так, може бути сукня, але зіграла злий жарт, тут саме так. фігура, ну, дуже і зріст. Схожа, сукня так. Ця сама, так. Угу. Наступна фотка. Ну, це коли замовляєш товари на AliExpress, на жаль. Але там бувають і гарні товари. Тут... Бувають, але не завжди. Це якийсь цирк Шапіто приїхав. Хочеш зіграти з друзями в шахи – будь-де! Це трішки не та річ прийшла, тому що дуже інший принт. Відрізняється, ну дійсно відрізняється. Тут так само, мабуть, не було просто розміру. У мене таке теж було. Не було пари, знаєте, ну не завжди взагалі в людини є пара, а тут дві ноги, ну що ви хочете? Добре, от на цьому малюнку, в принципі, ну, сходячи з фото, да, щось інше, напевно. Тут також проблема з фігури, тому що дуже на худенькій дівчині ми бачимо, ну, таку саму сукню, можна так сказати, якщо її. Хоча я б сказав, що спідниця в неї якось ширша така, більш дорого якісно зроблена, а тут така вузенька якась. Тому що інші габарити. Да? Звісно. Ну, можливо, якщо так розтягнути десь у кімнаті, воно... Але і довжина ж інша, слухайте, геть інша довжина. Ну, знаєш, іноді ми дивимося на себе у дзеркало, і так хочеться бачити там красуню. Ти вже так навіть уявила, вже собі там надумала, що ось, я ж така гарна, насправді. Ну, це так я в дзеркалі здаюся, а насправді я гарна. Ну, от потім а, до речі, має. Дзеркало також впливає на це. Вони дуже різні бувають. Так? І коли в магазинах, так, коли в магазинах ви приходите, міряєте там речі, ви бачите себе зовсім іншою, тому що там таке дзеркало. А там інше ще світло може бути, так, до речі. Так, освітлення, дзеркало, так. Ти там вигідніше виглядаєш. Щось про цієї фотки можемо сказати. От я вважаю, що знову ж таки тут, от як ти кажеш, Віка, фігура і зріст, і ракурс, ще фотографії мають значення, тому що в принципі... І геть інша сукня. Ти вважаєш, що це інша, тому що Женя стверджував, що це та сама сукня. Щось там піднадягли. Інша зовсім, так? Так. А як ти, ну, видно, так, що це інша сукня зовсім? Ну, тому що там ми бачимо якийсь підюбник, це по-перше. Розкошена більш ця сукня, потім скрой рукава зовсім інший. Тобто фотку знайшли, але... О, оце одна з моїх улюблених просто. Просто шик. Це також зовсім інша сукня, ми бачимо, що навіть інший матеріал. Я б сказав, це... халат співробітника поліклініки. Це якесь простирадло, як на мене. Розмір дуже маленький також. От що про маленький розмір. Реклама і практика. Просто у китайців є така притаманність щодо розмірів. У слов'ян зовсім інший розмір, ніж у... японців чи китайців. Тому якщо ми купуємо щось, де написано «Made in China», так, то може прийти на два розміри менше, так? Ну так.
А тут інша, навпаки, історія. А тут випускний перетворився на Геловін. Так, це зовсім інша сукня також. Ні, ну може то копія тої. Ну тут нормально, от нормально. Тільки довжина трошки підкачала. Не вистачає кілець цих, які під юбку одягаються. А, ну так, там верх навіть схожий. Ну на цьому все. Хоч на позитиві закінчимо. Супер-пупер фоток, які показують, що не варто довіряти абсолютно всій рекламі, яка є, закінчується. Ну і загалом, чи є в тебе якась порада, наприклад, стосовно шопінгу, як не втрапити у цей капкан інтернет-магазинів і як перевірити, напевно, себе, підстрахувати під час замовлення товарів? І взагалі, чи варто замовляти одяг по інтернету? Ну, я не фанат замовляння одягу по інтернету, тому що мені потрібно бачити цю річ, якби щоб побачити, яка в неї якість, який матеріал, який пошив. Не завжди це можна в інтернеті побачити. А коли тобі приходить таке, ти просто витрачаєш час і нерви. Я поділюся особистим досвідом. У мене, в принципі, є досвід. Я навіть замовляв костюми, чоловічі костюми в інтернеті. Страшно було, ви навіть не уявляєте, як, коли робив замовлення. Коли, я думаю. Ну, ціна, причому ж там не 100, не 500 гривень, а нормальна. Ти ж замовляєш костюм, трійку. І що ж воно прийде? Але спочатку треба було дуже серйозно підійти до розмірів, тому що дійсно кожна країна має свою сітку розмірів, так. Ти маєш чітко виміряти свої габарити і розуміти, підходять тобі ці розміри чи не підходять. Тому що там стільки цих таблиць, стільки всього, довжина, ширина і... Ну так, ноги, руки там виміряти. Добре, що мені допомогли в цьому питанні. Ну, а друге, дійсно, якщо річ не дешева, то, в принципі, і в магазині немає, в інтернет-магазині такого величезного вибору речей, ти можеш десь більш-менш сподіватися, що тобі прийде якісна річ, тому що магазин спеціалізується на якомусь конкретному товарі, він вузькопрофільний. Я залишився нереально задоволений покупкою після цього, коли розпакував, приміряв, так і думаю, я вважаю, що гарні магазини, вони цінують свою репутацію, для них це важливо. Так, і тому вони прагнуть задовольнити клієнта. Так, щоб отримати рекомендації. Та ще хотіла сказати про лайфхаки. Кожна дівчина повинна знати себе. Себе розуміти, розуміти, чого вона хоче. Потрібно бачити себе, любити себе. А потім вже прийти до розбору свого гардеробу. Свій смак можна тренувати та розвивати. Тому потрібно дивитися на гарні приклади, на тих дівчат, які в Голлівуді, дівчата, які гарно вдягаються. Потрібно завжди їх бачити і слідкувати за ними. І тоді можна буде виробити свій власний смак. Головне, щоб якщо в тебе комплекція Опри Уінфрі, не брати приклад з Анджеліни Джолі. Так, враховувати свою комплекцію. Так. Ой, ну, іншими словами, Віка, я думаю, можна таку пораду сформулювати, що знайди себе, а твоя річ тебе знайде сама. Так, так, треба так. Відчувати свої речі. Дуже тобі дякую. Друзі, з нами була Вікторія Міглазова, модний експерт, автор проєкту «Вікторі Мода». Так. Журналіст, ну і просто красива дівчина. Дуже тобі дякуємо, Віка. Дякую вам. Попереду чорна п'ятниця, тому готуйтеся і хай вам пощастить з шопінгом цього року. Ну, якщо ви все ж таки не хочете ризикувати, купуючи речі, навмання або не навмання, ви завжди можете взяти одяг в оренду. І як це відбувається, про це наступний сюжет. A nice way to get some designer clothes. 54-річна американка Ліза Батіто каже, що майже повністю перестала купувати одяг. Тепер вона його орендує. Ця жителька Нью-Джерсі щомісяця витрачає $277 на три абонементи, серед яких роздрібна мережа New York and Company із сотнями магазинів у США. Загалом можна брати в оренду скільки завгодно, тільки ви встигали носити. Особисто я, за винятком неділь, ношу орендуваний одяг 6 днів на тиждень. Жінка каже, що має невичерпне джерело одягу, який тепер не потрібно десь зберігати. Є й інші плюси. Безумовно, це дуже заощаджує час на пранні, яке належить до найменш улюблених справ. Мені також не потрібно ходити до хімчистки. Це я теж не люблю. Тобто, вивільняється чимало часу. Від універмагів класу люкс Bloomingdale's до роздрібної мережі Banana Republic дедалі більше американських компаній пропонують брати у них одяг за місячну плату.
Навіть бренд так званої швидкої моди H&M, який у світі має понад 5 тисяч магазинів, оголосив, що в центральному магазині Стокгольма буде можливість брати на прокат ексклюзивні моделі. Такий тренд пояснюють тим, що дедалі більше людей хочуть купувати лише основний гардероб. Ми на порозі зародження нового тренду. Останній рік-два ми бачимо, що з'явилося багато таких сервісів. І це відповідь на попит. Покупці хочуть нових шляхів споживання, і вони не хочуть збільшувати обсяг відходів чи зберігати у своїх шафах весь цей одяг, який вони наділи раз чи два. Загалом оренду пропонують на онлайн-платформах. Утім, деякі магазини відкривають фізичні місця прокату. Місячна плата за кілька предметів гардероба здебільшого становить від 50 до 160 доларів. Утім, така стратегія поки не перевірена часом. По-перше, багато ресурсів іде на транспортування одягу туди і назад. По-друге, такі послуги можуть різко знизити роздрібні продажі одягу. Жень, який чудовий сервіс. Я вважаю, що нам також такий потрібен. Він вже в нас де-інде є, але не такий розповсюджений, як за кордоном. А тепер я хочу звернутися до тих людей, яких цікавлять не тільки новини про моду та про одяг. І для тих людей випуск новин підготувала наша ведуча Діна Бернацька. Розкажи нам, будь ласка, які у тебе новини? Дякую, Женю, і одразу ж до новин. На Рівненщині освячено новий храм замість захопленого. Православна церква України на 30-річчя відновлення церковного життя парафії, український православний єпископ Дубенський Пимен завершив божественну літургію в селі Боремець Волинівського району Рівненської області. Церкву було збудовано замість захопленої прихильниками Православної церкви України. Під час богослужіння було піднесено особливі молитви за мир в Україні, примноження любові на парафії та ствердження у вірі благодійників і парафіян храму. Луганська обласна державна адміністрація повідомила, що міст у Станиці Луганській, який довгий час не могли добудувати через постійні зриви, нарешті вдалося повністю відновити. Відкриття відбудеться 23 листопада. Компанія Google з поточного тижня починає вводити обмеження для можливості розміщувати політичну рекламу для своїх сервісів. Це пов'язано з виборами у Великобританії. Потім планують поширити на країни Європейського Союзу і до початку 2021 року в усьому світі. Як повідомлялося, три тижні тому заборону на публікацію політичної реклами ввів Twitter. У жовтні поточного року можливість заборони політичної реклами розглядав також Facebook. Проте остаточного рішення щодо цього питання поки що прийнято не було. Союз європейських футбольних асоціацій УЄФА після завершення матчів кваліфікації на чемпіонат Європи 2020 оприлюднив рейтинг найкращих футболістів. Даний список складений на основі виступів гравців в Лізі націй, товариських матчах збірних і відборі на чемпіонат Європи 2020. У топ-100 збірну Україну представляють два гравці – Андрій Пятов, 19 місце, і Руслан Малиновський, 77 позиція. Ще один підопічний Андрія Шевченка – Микола Матвієнко – знаходиться на 114 позиції. Завтра по всій території України буде холодно, але без опадів. Так, на сході України без опадів, температура вночі до мінус 8, вдень до мінус 1. Жителям південних регіонів синоптики обіцяють мінливу хмарність, температура вночі до мінус 6, вдень до плюс 4. При цьому на заході країни буде суха погода, температура вночі до мінус 0, вдень до 0. Тому одягайтесь тепліше та бережіть себе. Наразі це усі новини на сьогодні. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю вам гарного та продуктивного дня. Дякую, Діно, за актуальні новини. Вже заговорив віршами і продовжу говорити те, що я завжди тут говорю. Не забувайте підписуватися на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо ви раптом того не зробили, я вам скажу, що у нас є телеграм-канал, де можна поспілкуватися, Фейсбук, Інстаграм і Твіттер. А ще в нас є Ютуб, де, натиснувши на червону кнопочку «Підписатися» і дзвіночок, ви можете не пропускати усі ті сюжети і новини, які ми вам тут для вас готуємо і показуємо. А взагалі можете їх коментувати, підписувати, взагалі писати нам на пошту, на особисті повідомлення. Куди хочете, туди і пишіть. Ми завжди вам раді. Зробіть собі розрядку для пальчиків перед вихідними, а взагалі подивіться ще класні сюжети і новини. І вперед у вихідні, тому що сьогодні ж п'ятниця, і незважаючи на те, що вона чорна, для нас вона точно буде біла, світла. Ну, а цей тиждень для вас працювали Євген Барков.
Так, Катерина Іванова, а наступний тиждень зустрічайте з нашими колегами Юлією Стрішкою та Олександром Галицьким. Класних вихідних вам. Бережіть себе і будьте здорові. Па-па!